Друзі, привіт! Вітаю вас на 39-му році курсу «Проектний менеджмент для початківців». І ми сьогодні з вами знаходимося на технічній частині. Ми минулого року розглянули, що таке API, сьогодні подивимося, що таке Git. Значить, з цим терміном ви будете зіштовхуватися щодня, тому що ваші розробники з цим працюють, і ви не можете це не знати. Тобто, якщо ви не будете знати і розуміти якісь хоча б основи, як воно працює, то ви будете якось, знаєте, як на своїй хвилі, а не на хвилі з вашою командою. Тому зараз ми в цьому уроці подивимося загально, що воно таке, щоб ви ознайомилися, що це таке Git. А далі на домашнє завдання я вам порекомендую почитати більш глибше, щоб трохи детальніше розбиратися. Отже, що ми подивимося, що це таке Git, для чого він потрібен, як він працює, приклади використання і наші проєктному менеджеру знати про Git. Поїхали. Значить, давайте, я люблю придумувати якийсь приклад про магазин «Розетка». Згадуємо, як він виглядає. І, до прикладу, давайте так. В нас задача є створити на цьому сайті, ось він є, як він є, створити ще три окремі сторінки. Перша, це буде сторінка продаж різдвяних товарів, там туди заходите і там мають бути всі різдвяні товари. Друга сторінка продаж різдвяних товарів для котів. Не знаю, я зараз придумаю. Просто придумаю, зараз маєте слідкувати з думкою, бо я хочу вам на простому прикладі пояснити, що це таке Git, щоб ви зрозуміли. Значить, перша, ми створюємо різдвяні товари для людей, друга для котів, а третя сторінка ми додаємо інстаграм-розетки до сайту розетку. Так от, ось у нас є три задачі. Треба створити дві окремі сторінки, різдвяні товари для котів, для людей, і додати інстаграм-сторінку розетки до сайту. Три задачі. І це три розробника можуть окремо робити. І в нас є, до прикладу, команда з цих трьох розробників. І вони кожен собі сидять за своїм ноутбуком вдома чи в офісі і пишуть код. У кожного є своя задача написати код. Одному таку сторінку написати, іншому таку, третьому це все приєднати Інстаграм до розетки і вивести, може, наприклад, фотографії Інстаграму на сайті розетка. Не знаю. Я зараз уявно придумаю якусь фігню, може нереальну, але просто це для того, щоб ви зрозуміли дуже такими простими словами. Вони собі сидять, ось вони там, один ваш розробник сидить, другий, третій там, сидять, пишуть код. А вже ж магазин розетка сайт є, правильно зроблений? І тут хтось написав якусь біліберду. І не так, давайте так, поки це речення пропускаємо. Значить так, вони написали, далі їм цей весь код, який він не написали, вони мають злити його в один репозиторій. Зараз ми подивимося, що таке слово репозиторій. Давайте так, в одну папочку. Їм треба злити в одне місце, так, в одне місце. Їм треба це все злити в одне місце, щоб потім завантажити, я говорю максимально простими словами, завантажити це і на сайт розетка, і оновити, щоб на сайті розетка з'явилися оці дві сторіночки, товари для людей, для котів, різдвяні, і Інстаграм приєднався, і ще й мали фоточки мають показатися. І ось вони злили це в одну купу, почали заливати вже на сайт, і бац, сайт не працює. Воно зламалося, тому що хтось із розробників, або вони всі трьох, погано написали код, і цей код написаний, він не з'єднується з тим, що вже сьогодні було. Зламалося, сайт не відкривається, або взагалі не відкривається, або якісь сторінки не відкриваються, або там щось, якісь, я не знаю, пропали ціни на товари, не знаю, щось пропало, от щось сталося. І для цього є Git. Для того, щоб повернутися до попереднього кроку, того, що розробники писали, тобто розробники писали код, вони могли писати там, не знаю, скільки днів, тижні, да? І для того, щоб повернутися до прикладу, сьогодні п'ятниця, а до того, що було написано в середу, у нас є Git. Тому що Git – це така система, яка допомагає зберігати всі зміни в коді, які писали розробники, кожен з них окремо, кожний крок вона зберігає. І ця система допомагає повернутися до того, що було написано раніше. Тобто, дивіться, ці три розробника писали цілий тиждень код, в п'ятницю вони взяли це, залили, зламали все, магазин розетка не відкривається, цінники пропали, не знаю, чорті що, там люди всі возмущаються.
Так от, гід дозволяє повернутися, не треба нічого зараз чинити, а дозволяє повернутися до попереднього кроку, бо він зберіг попередній крок. Тобто вони могли те, що тиждень назад було, повернутися туди, і, виходить, це все, що вони сьогодні додали, воно не враховується, грубо кажучи так. Тобто, і гід – це така класна штука, яка ось допомагає командам відстежувати зміни в коді, все, що мінялося, тому що там є збереження покроково. Зберігає цю історію змін, все, що було змінено, і легко повертається до попередніх версій, якщо це необхідно. Якщо щось зламалося, якщо щось залежало, якщо щось не так, повернулись назад і почали з того моменту, розумієте? Не пишемо, до прикладу, з середи по п'ятницю щось писали якийсь код, він не дуже робочий став, в п'ятницю виявилося, що він не дуже робочий, він взагалі там щось погано. Повернулися до того, що було в середу, і почали писати заново. Так от, це дозволяє нам гід. І ця штука, з якою працюють всі розробники, тому що вона спрощує, скажімо так, життя. Отже, для чого він нам треба? Для того, щоб відстежувати зміни в коді, тобто те, що написано було, да? Тому що кожного разу, коли код змінюється, гід зберігає ці зміни, і якщо щось пішло не так, можна повернутися до попередньої версії без втрат. Тобто те, що я зараз вам розказую. Командна робота. Розробники можуть одночасно працювати над різними частинами проєкту. Те, що я вам зараз в прикладі розказала, що один працює над сторінкою «Різдвяні товари для людей», інший над сторінкою «Різдвяні товари для котів», а третій конектить Інстаграм до сайту розетки. І вони кожен одночасно в один той самий час працюють над своєю частиною коду. Вони це можуть робити. А потім, коли вони зробили це все, гід допомагає поєднувати ці зміни. Тобто в гід вони можуть злити кожний. Слово «злити» – це перенести. Це так в термінології називається злиття. Так, щоб ви розуміли, вони можуть перенести з свого комп'ютера робочого, домашнього, де вони працюють, робочого, вірніше, в загальне місце, де зберігається цей код, в гід, і поєднати ці всі зміни. І це дозволяє гід. Історія змін. Ви завжди можете побачити, коли хто вніс зміни і навіщо. Це навіть проектний менеджер може побачити. Це корисно для аналізу або відновлення попередніх версій. І давайте подивимося, як це все працює. Перше, треба створити репозиторій. Репозиторій – це місце, де зберігається весь код проєкту разом з його змінами. Ось в нас на цій картинці було, де ця картинка? Ось. В нас на цій картинці було ось така хмарка Git. Це репозиторій, який загальний, всі сюди мають доступ. Це місце, де зберігається код з усіма змінами, тими, що робили розробники. Навіть якщо вони щось напартачили і зробили неправильно, воно все одно тут зберігається. Тобто це загальний репозиторій, куди мають доступ всі. Слово репозиторій запам'ятовуйте. Це, скажімо так, папочка, де це все зберігається. Просто воно називається словом репозиторій. І у кожного на комп'ютері розробника є свій репозиторій, який називається локальний репозиторій. Тобто перше, що робиться, вони з загального репозиторія, або віддалений репозиторій, це ось місце, де зберігається код, і це місце доступне для всіх. Кожен з цих розробників зберігають на свій ноутбук копію проекту, тобто забирають код в свій ноутбук, в свій локальний репозиторій і зберігають їх на свій комп'ютер. Коротше, забирають і зберігають на свій комп'ютер. Далі, коли розробники пишуть код, пам'ятаємо наш приклад, розробник пише код для того, щоб в магазині «Розетка» додалась окрема сторінка з новорічними товарами. Він написав цей код, і він потім зберіг у себе на комп'ютері, це, виходить, нову версію коду зберігає і додає опис короткий, про що це. Що він там зробив? Грубо кажучи, це така нотатка, щоб люди знали, вся інша команда знала, що саме було змінено в цьому коді. Тому що він же спочатку скопіював базу коду з локального репозиторія. Ось цей хлопчина взяв, скопіював базу коду з цього репозиторія, і всі вони скопіювали. І у всіх на момент копіювання код однаковий. Але ось цей хлопчина додавав сторінку новорічних товарів для котів, він писав код, а це для людей. І виходить, що їх вже те, що вони написали, воно вже змінено. У цих всіх людей немає поки що цих змін. Так от,
людина написала свій код, зберегла, додала короткий опис, що вона там дописала в цьому коді, і відправила зміни у віддалений репозиторій. Тобто відправила зміни ось в цю хмарку, в папочку цю, де репозиторій, до якого має доступ вся команда. Ось цей хлопчина відправив свої зміни ось сюди, для того, щоб всі інші могли їх звідти взяти і скопіювати собі на комп'ютер. Відправили зміни на сервер у віддалений репозиторій. Після того, як ці зміни там збереглися на сервері, інші всі учасники можуть бачити їх і використовувати. І далі, після того, як кожен з цих людей написав свою частину коду, один написав про сторінку для різдвяних товарів для людей, інший для котів, третій Інстаграм хотів додавати на розетку. Вони це все написали, злили в віддалений репозиторій, в загальний, де вони всі мають доступ, в ту хмарку, що я назвала, і мають фінальний варіант проєкту. Ось, грубо кажучи, так працює гід. І приклад використання гід. Яким чином ми використовуємо це? Робота з командою над новим функціоналом. Розробники працюють над різними частинами проєкту, кожен собі окремо, кожен в окремому своєму комп'ютері. Далі вони ці зміни всі переносять у загальний репозиторій, де проєктний менеджер може бачити, хто над чим працював, хто що зробив. Що ще гід нам показує, які зміни вже були зроблені, на якому етапі задача. Тобто проєктний менеджер може в процесі того, як його розробники працюють над певним функціоналом, відстежувати, що саме роблять ці люди, де вони є, який прогрес там, чи ми йдемо за планом, чи не йдемо за планом. Значить, для чого ще нам гід? Злиття змін і уникнення конфліктів. Тобто, коли ми вже говорили, що кожен окремий розробник злив зміни зі свого локального репозиторія в загальний, і якщо щось не йде правильно, якісь є проблеми, там чи код десь з помилками щось написали, то тоді вся команда бачить це все, тому що воно вже перенесено в загальний репозиторій, і можуть разом вирішити ці всі проблеми. І ще, що нам плюс, який від гіта, документація процесу розробки. Буває таке, що замовники починають а чого так довго? Особливо замовники, які не розуміють взагалі, як працює технічний процес, у них грошей мало, а вони хочуть багато за невеликі гроші, і вони часто там поспішають, бігом давайте, більше, і можуть прийти з запитаннями, а чого так довго, а що робили ці ваші розробники, а може вони там десь халтурили. Так от якраз гід допомагає і може допомогти проєктному менеджеру відстежити все, що кожна окрема людина робила, і пояснити це замовнику, щоб прозорість процесу і комунікації з замовником збільшити. І нащо це проєктному менеджеру? Ось координація роботи команди. Проєктний менеджер розуміє глибше, що роблять його люди, як вони працюють, і яким чином цей весь процес проходить, і таким чином ви можете розуміти краще ваших людей. Ви можете відстежувати прогрес. Взагалі-то це така історія, знаєте, ви можете це робити, але насправді, якщо на те пішло, то краще вже довіряти своїй команді і вибудувати атмосферу довіри, де ви не контролите кожен окремий крок, а навпаки. Ось в блоці про команду ми про це проговорювали. Я би краще рекомендувала, це треба вам знати, що таке гід, як воно працює, але щоб там контролити, я б краще вам рекомендувала зробити акцент на тому, щоб в вашій команді все було прекрасно. Управління ризиками. В разі помилок PM може ініціювати повернення до стабільної версії коду. Насправді, проєктний менеджер, особливо початківець, це не робить. Це робить технічний спеціаліст. Можливо, проєктний менеджер вже там middle і senior. Пам'ятаєте, ми десь в 4-му чи в 5-му році вчили рівні проєктних менеджерів. Ось це я зараз про ці, що коли ви дуже вже маєте великі знання і вже глибокі, і в технічному розбираєтесь, можливо, ви це ініціюєте. На початках ви це не робите. Просто ви маєте знати, що ви можете це зробити. Прозорість процесу. Історія комітів з описаними змінами. Коміт – це кожна окрема зміна, яка була залита в загальний репозиторій. Історія комітів з описами змін допомагає пояснити клієнту, які задачі виконані, які не виконані, де люди є, чому так довго, чому не довго. Ці всі штуки, якщо клієнт починає якісь такі запитання задавати.
І давайте підсумуємо, що Git – це такий інструмент, потужний інструмент керування кодом, який забезпечує збереження історії змін, синхронізацію роботи команди, уникнення конфліктів. І розуміння Git дозволяє PM краще координувати роботу, відстежувати прогрес, забезпечувати успішне виконання проєкту. Я би ще додала бути з вашою командою на одній хвилі, більше їх розуміти, більше розуміти складність технічного процесу, не застрибувати до розробників запитаннями, коли буде готово, коли буде готово, коли буде готово, отак от. Це вони взагалі не люблять, вони терпіти це не можуть. Тому я вам і кажу, краще довіряти і будувати ту атмосферу, яка класна буде, яка буде мати прозорість і довірливі відносини, де люди замотивовані, ефективно працюють. Але розуміння, звісно, потрібне. І на домашнє завдання ось ознайомитися з основами і подивитися на ютубі ролики. Багато зараз вже я бачила на ютубі роликів, я не стала розбиратися. Подивіться, загугліть так, щоб Git для нетехнічних спеціалістів, або Git для новачків. Ну ні, взагалі Git для новачків буде неправильно, тому що там будуть розказувати вам основи і технічно буде повністю вся термінологія. Кому це цікаво, можете зайти подивитися, але якщо будете писати Git для нетехнічних спеціалістів, то буде ось такою простою мовою, як я вам зараз. І вам це треба розуміти, тому що на співбесіді технічній з проєктним менеджером вас, можливо, запитають. Мене, до речі, запитували про GitFlow, що це таке і як воно працює. Причому, що англійською мовою я це розказувала на співбесіді. Тому це треба знати. І на цьому все. Сайт, соцмережі, методичка. Методичка, сподіваюся, всі придбали, хто не придбав. Welcome, це круче, ніж PMBOK, тому що в цю методичку я зібрала детальний опис цього всього, що я розказую тут вам на курсі, і воно вам буде шпаргалкою в перший рік, або може там в 2 роки навіть вашої роботи, тому що PMBOK – це загальна така книжка, яка для всіх проєктів, і якщо ви будете космічні кораблі будувати, і якісь там підводні лодки, і ви будете менеджером на цих проєктах, це PMBOK вам підходить. Моя ж методичка, вона повністю зашліфована під IT-проєкти, мобільні та веб. На цьому в мене все. І до зустрічі на наступному році.